Коли почався ковід, звичайно, в першу чергу це також було відобразилось на виконанні бюджету, тому що велика частина підприємств не працювали, і, звичайно, звідси вже не надходили ті кошти, які повинні були надходити до бюджету. Але коли розпочалася війна, то ми зрозуміли, що і навіть наші лікарі, коли ми їздили в лікарні, говорили, хай ще одна хвиля, одна, друга, третя хвиля ковіда, чим війна. Тому що це набагато-набагато складніше. І, звичайно, січень-лютий у нас закінчився, якщо вже говорити конкретно по бюджету, з нормальними показниками, виконані, планові показники перевиконані, є темп росту до минулого періоду, все нормально. І тут трапився березень. Ну, по-перше, крім того, що розпочалася агресія, звичайно, були такі складнощі, ті нормативні акти, які приймались, хочу все-таки відмітити, що в першу чергу приймалося багато нормативних актів, це вносили зміни до постанов, вносили зміни до закону, в тому числі, які відносно безпосередньо торкалися і формування бюджету, і внесення змін до бюджету, і виконання, вони дуже оперативно приймалися. Але, звичайно, могли не бути ті роз'яснення, які потрібно було. Ну, наприклад, перше, що було сказано, що не сплачується плата за землю і податок на нерухомість. Лише чуть пізніше було вже сказано, що це не сплачується на тих територіях, де активні бойові дії. І, звичайно, декілька місяців, це березень, квітень, які ми втратили надходження. Тому ці місяці, якраз і березень, і квітень, вони у нас були такими для результатів наповнення бюджету, ну, можна сказати, негативними. Ми не виконували показники, ми не досягли темпу росту минулого року. І саме в цей період ми почали прогнозувати, а як ми вийдемо в цілому за 2022 рік. І, звичайно, прогноз, який тоді складався, був у нас і песимістичний варіант, і оптимістичний. І по песимістичному прогнозу, я буквально декілька цифр, у нас обсяг бюджету загального фонду 10,5 мільярдів. І ми планували, прогнозували, що ми недоотримуємо по результатам 2022 року майже 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Це майже 20%. Звичайно, це дуже-дуже велика сума. Але потім прийшов, після березня-квітня, прийшов травень, прийшов червень. І, мабуть, як коли розпочинається весна, все десь тепліше, розквітає. Отак і наші прогнози, вони почали ставати більш кращими, більш позитивними. І вже сьогодні, ну це не лише сьогодні, а навіть місяць тому назад, коли ми почали прогнозувати, вже враховуючи факт за перше півріччя, то ми сьогодні бачимо, знову ж таки, кожен прогноз ми робимо в умовах сьогоднішнього стану. Тобто, якщо буде так, як сьогодні є, то сьогодні наш прогноз набагато покращився, і ми рахуємо. Я би навіть назвала, що це не песимістичний, вірніше, не оптимістичний, а також песимістичний прогноз, варіант прогнозу, що ми недоотримаємо біля 1 мільярда, десь 800-900 мільйонів. Але маємо надію, що ця цифра ще зменшиться. В першу чергу це податок на доходи фізичних осіб. Тобто це заробітної плати і з інших доходів. І якщо в минулому періоді, за минулий період, це наш основне джерело наших надходжень, цей показник у нас складав до, в загальному фонді питома вага до 60%. От, наприклад, за 8 місяців минулого року це було 59%. Сьогодні він у нас збільшився, сьогодні вже 65%. Тобто питома вага збільшилась, але я зараз скажу, за рахунок чого. В першу чергу, якщо ми говоримо, що не працюють підприємства, і малий бізнес, і наш реальний сектор економіки не працював, ну, будемо говорити, 4 місяці, 3-4 місяці, то зовсім був спад. Тому що два фактори. Один фактор не пов'язаний з війною, це те, що
При затвердженні державного бюджету і, звичайно, місцевих бюджетів, нам було враховано, нам, я місцевим бюджетом, що ми отримаємо не 60% від цього ПДФО, який збирається на території міста, а 64%. Це така норма була передбачена законом про державний бюджет. І якраз ці додаткові 4%, це завдяки нашій асоціації міст, така була пропозиція і була прийнята при розгляду закону про державний бюджет для того, щоб територіальні громади підготувалися до зими. Тобто в минулому році, десь то, чуть пізніше, там, в грудні, в листопаді почали говорити про те, що недостатньо коштів місцевих бюджет, і тоді злобіювали збільшення на оці 4%. Тобто, а це по місту Одесі десь біля 500 мільйонів. Тобто це отой об'єктивний фактор, який вплинув на збільшення надходжень, але не пов'язаний з війною. А от інший фактор, який вплинув саме на абсолютну суму надходження і відповідно на збільшення питомої ваги, це податок на доходи фізичних осіб із грошової виплати військовослужбовців. Тобто, ви знаєте, що сьогодні наші бійці отримують 30 тисяч, це якщо не активні бойові дії, і 100 тисяч, це пропорційно кожному дню, якщо вони, будемо говорити, на передовій. І, наприклад, якщо у нас раніше, в минулі періоди, в місяць ми отримували десь біля там 20-30 мільйонів, ну, у нас, звичайно ж, військові частини були, також вони відраховували цей податок, то сьогодні в місяць ми почали отримувати більше, ніж 160 мільйонів гривень. Загалом ми рахуємо, що в 2022 році ми отримуємо біля 1 мільярда гривень. І це, до речі, ну, такий вагомий доповнення до наповнення, саме наповнення місцевих бюджетів, і не лише в місті Одесі, а в багатьох містах. Сьогодні якраз такий день, що вчора було схвалено проєкт закону про держбюджет на 2023 рік, і спочатку в проєкті не передбачалася ця норма. Я маю норма по зарахуванню такого ПДФО до місцевих бюджетів, але вона залишилася, і ця норма буде в 2023 році, ми будемо отримувати ці кошти. Це ті фактори, які вплинули на збільшення надходжень. А де менше надходжень, це якраз два джерела, те, що я говорила, плата за землю, це і податок на землю, орендна плата за землю, і податок на нерухомість. Якраз у ці місяці березень, квітень у нас було таке просідання, ми нарощуємо темпи, як говорять, надолужуємо, але, на жаль, на ті параметри, які ми планували, і навіть рівень 2021 року, ми ще не вийшли. Рахуємо, що будуть збільшені надходження, але, на жаль, до 100% рівня 2021 року ми не дійдемо. Чому? Основні причини, чому це так, тому що підприємства, які сплачують, тобто є підприємства, які не сплачували вказані податки, але є ряд підприємств, які сплачували, наприклад, біля підприємства, які знаходяться на території нашого морського порту, які півроку не працювали, то, звичайно, їм складно сьогодні заплатити, наприклад, два підприємства, наше комунальне підприємство «Аеропорт», ОАО «Міжнародний аеропорт», які не працюють і вони не запрацюють, то, звичайно, там залишаться борги, які в цьому році не будуть покриті. І ще один такий податок, який значимий сьогодні став для нас, це акцизний податок. У нас акциз є від роздрібної торговлі і акциз на паливо. І коли нам надали цей податок, це до 250, в цьому році ми планували 300 мільйонів гривень акциз на паливо. Саме ці кошти, які ми планували на ремонт доріг, ну як по суті. Звідки податок, туди ми і направляли.
то ми його отримували лише перші два місяці, і потім було призупинена норма, і ми акциз на паливо не отримуємо. Але також є позитивний момент, що наступний рік в бюджеті ці кошти передбачені, і ми їх будемо отримувати. Акциз на роздрібну торгівлю, там тютюн і лікеро-горілчані вироби. Ви також згадуєте, що декілька місяців у нас була призупинена, обмежений продаж лікеро-горілчаних виробів. І це було дуже зрозуміло. Ми розуміли, що на той період це була вимушена норма, яку ми і за рахунок якої ми втратили надходження, але вирішили інші питання. Будемо говорити далеко до тих, я навіть не говорила темпів, а навіть до того мінімального рівня. Тому що ми бачимо, вже закінчився той курортний сезон, якого у нас не було. Отелі, хостели, ми бачимо всі наші крупні отелі. Хай це були невеликі надходження, як від туристичного збору, саме як туристичному, тому що там 10 мільйонів, але ми розуміли, що кожен гість, який приїжджає до нашого міста, він забезпечує діяльність малого або середнього бізнесу. Це і готелі, це і торгівля, це і якісь там сувеніри, які закупали, а це суб'єкти малого і середнього бізнесу. Тобто все це пов'язано. Ви знаєте, я ще також говорила, коли по підприємству, навіть якщо підприємство нам не сплачувало кошти, оці заборгованість по податкам, але коли підприємство вже відродилося, почало працювати і почало видавати зарплату, нараховувати і виплачувати зарплату працівникам, це вже було дуже добре. Чому? Тому що, по-перше, кожен там мешканець, який працює на нашому підприємстві, він отримував кошти, він з цими коштами йшов чи до магазину, чи сплачував комунальні послуги, тому що якраз в першому півріччі, другому кварталі різко зросла заборгованість за комунальні услуги, тому це вже було добре. Тому з однієї сторони, з другої сторони, ми сьогодні при всій цій ситуації хочу відмітити, що, звичайно, тут є ряд суб'єктивних факторів, ми не ще про це поговоримо, що ми забезпечували фінансування нашої видаткової частини бюджету, те, що було потрібно і на той момент, і на сьогодні. Є допомога, гранти, благодійні внески, які проходять через бюджет, і ми їх бачимо, і є, які не проходять. Як це пояснити? Якщо говорити конкретно за бюджет, у нас є таке поняття власні надходження. Власні надходження у наших бюджетних установ. Це, якщо вже так сугубо по бюджетному законодавству. Це якщо там школа чи лікарня здає свої приміщення в оренду, вона отримує. І інша складова цих власних надходжень – це якраз благодійні внески, гранти і таке інше. І по цій складовій ми отримували всю гуманітарну допомогу. Те, що ми отримали і отримуємо надалі, велика підмога, наприклад, якщо говорити за сферу охорони здоров'я, ми отримали дуже багато вантажів і за рахунок цього або з бюджету не виділяли кошти, або кошти, за рахунок яких отримуються наші заклади охорони здоров'я, це кошти Національної служби здоров'я України, вони не витрачали, тому що у нас з'явилося багато витрат, ті, які не передбачені були. Аналогічно, коли ковід розпочався, ми закупали обладнання для ковіда, ті ж апарати, ті ж
концентратори, так і тут нам потрібно було закупити і специфічні медикаменти, і специфічне обладнання саме для лікування поранених бійців і того, що раніше не було. Також тут не відображається в нашому бюджеті, але велика допомога і від міжнародних, як я сказала, донорів, і Червоний комітет Червоного Хреста теж дуже таку велику допомогу по всім напрямкам нам надавав. Ми зробили такий крок, як і держава зробила, буквально там десь через місяць, через два, ми внесли зміни в бюджету, і всі не першочергові видатки, які були заплановані на окремі департаменти управління, ми зменшили ці видатки і за рахунок них сформували резервний фонд. Ну, якщо у нас там резервний фонд був спочатку, коли ми формували бюджет, там біля 30 мільйонів, то сьогодні він складає більше 1 мільярда. Тобто, що це за фонд? Ми якби зменшили видатки по іншим напрямкам, сформували, але коли нам потрібно, то ми потім з цього резервного фонду, наприклад, надаємо на видатки по програмі тероборони, на видатки на підтримку наших Збройних сил України, на видатки, пов'язані з цивільним захистом населення. Тобто таким чином робимо перерозподіл. Але всі ці дії ми робимо так, щоб ніяка соціальна програма не була зменшена. Тобто всі напрямки соціальної програми, а до речі, у нас соціальна програма одна з таких потужних в порівнянні з іншими містами нашої держави, вона залишилася. Тобто таким чином всі наші захищені, соціально захищені напрямки ми зберігаємо. Ви знаєте, скільки ми зробили в комісійній лікарні за ці роки. Ми дещо заморозили. Це добудова, закінчення ремонту, пристройки, ми її називаємо, наша одна із дитячих лікарень, номер 3, в селищі Котовського. Це планувалось велике там приймальне відділення, травмопункт, що дуже сучасно було б саме для цього великого мікрорайону, що ми називаємо селище Котовського. Це продовження слідуючого етапу будівництва в нашій лікарні номер 11 і номер 10. Це дві лікарні, які у нас опорні були, де ми в минулому році були шикарні, якщо можна так говорити, приймальні відділення, і які оснащені технікою, обладнанням. Продовження і в 11-й лікарні там корпуса по кардіології. Це багато наших об'єктів, може не таких значних, але виконання ремонтних робіт на наших об'єктах, дитячих садках і школах. Тобто це такий невеликий перелік, що ми могли би зробити. І, звичайно, ми маємо надію, що незважаючи на ті складнощі, які є, але в слідуючому році обов'язково ці проекти будуть реалізовані.